Пане Вікторе, слава Україні, ради бачити. Героям слава, вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Дякую, що ви з нами. Сполучені Штати Америки готові ухвалювати нові заходи і запроваджувати санкції проти Китаю на фоні ситуації в Україні, заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він знаходився з візитом в Китаї, мав зустрічі із Ван І, з Сі Цзіньпіном також зустрівся. І я так розумію, що тут мова йде про те, що китайці допомагають росіянам у цій війні. Так, там товарами, продукцією подвійного призначення, яку росіяни охоче запроваджують і таким чином розвивають свою військову машину, яка продовжує убивати українців. Я вважаю, що це дуже класна позиція, це дуже хороша політика. Не можу зрозуміти лише, чому так пізно і чи дослухається Китай до неї, тому що китайці спростовують все те, що каже Блінкен. Ми почнемо з статистики. За останній рік експорт китайських товарів до Росії знизився. Знизився не на таку велику цифру, але це 15%. Це означає, що досить таки багато китайських компаній почали дивитися, а чи не прилетить їм відповідні санкції за якісь співпраці із Москвою від Сполучених Штатів Америки. Оці вторинні санкції, про які в тому числі говорив Блінкен, це означає, а я думаю, що там не тільки про вторинні, а й про первинні санкції, це означає те, що починають в першу чергу китайські банки дивитися, чи не будуть вони поставлені в санкційні заходи. І по-друге, це дійсно ті компанії, які працюють із Європейським Союзом і працюють на світовий ринок. Сьогодні, знаєте, мене там знайомі почали зранку дергати і питати, що означає якраз новина про те, що Пекін знову таки говорить про те, що є Китай, є Сполучені Штати Америки, і тут треба мати якусь конкуренцію. Це абсолютно вже не новина. Більше того, треба вчити матчасть. Тому що Сі Цзіньпінь, виступаючи на своїй інаугурації, він вже сказав, що для нього, для Китаю, існує біполярний світ, в якому є тільки Сполучені Штати Америки і Китай, власне. Тому це не новина. Те, що Китай буде рухатися по цьому треку, вже виглядає як затверджена стратегія, і відповідно вони по цьому треку рухаються. Що це для України? Які наслідки для України? Дійсно, Сполучені Штати Америки будуть тиснути, аби Китай зменшив свою допомогу в різних секторах для Росії. Разом з тим, стратегія Китаю полягає в тому, як зараз налагодити економічні процеси таким чином, щоб ВВП Китаю щороку зростав, незважаючи на оці політичні і на геополітичні перетрубації. Вони хочуть вийти на позицію, якщо не на першу економіку світу, то принаймні зрівнятися із економікою Сполучених Штатів Америки. Ковід, війна з Росії з Україною не забезпечує зараз швидкого відновлення економіки Китаю. Відтак Китай зараз намагається знайти багатовекторність, економічну багатовекторність, щоб, вибачте, видоїти всі можливості там із Росії, разом з тим не даючи можливість Заходу, в першу чергу Сполученим Штатам Америки, посилитись. Тому що вони вважаються своїм, повторюсь, стратегічним конкурентом. Поки що це не виглядає як велике протистояння Китаю і Сполучених Штатів Америки, але це велика конкуренція. З огляду на це, Китай, зрозуміло, не хоче одного. Він не хоче програшу Росії. Програш Росії автоматично би означав би виграш Заходу і виграш Сполучених Штатів Америки. Йому це не потрібно.
Йому потрібно, от з точки зору там геополітики, звичайно, щоб війна в Україні продовжувала йти, хоч публічно вони про це ніколи не скажуть. В такому разі, я вчора чув думку від свого спікера, що Сполучені Штати не можуть допустити програшу Росії і виграшу Росії. Ну, тому що програш Росії призведе до там можливої фрагментації, до втрати влади Путіна, а потім не зрозуміло, хто прийде на його місце, і не зрозуміло, що буде з ядерною зброєю. Для них це пріоритет в цілому, в глобальній безпеці. Вони цього не можуть допустити. З іншої сторони, не можуть допустити, щоб Росія тут перемогла. Ось тому продовжується те, що продовжується. І є Китай, з іншої сторони, який публічно не може сказати про те, що він підтримує якусь зі сторін, але йому точно не вигідно, щоб перемогла Україна, тому що таким чином програє Росія. І в мене, як у кожного нашого глядача, постає перед цим, ну, після цього одне просте запитання. А до чого в такому разі йдеться вся війна? Ну, тобто, вона може тривати реально роками. Тобто, роками люди можуть гинути, тому що є великі гравці, які між собою не можуть домовитися, які не можуть скласти конкретне бачення того, як вона має завершитись і чи має вона завершитись взагалі. От складається таке враження, не знаю. Можете пояснити? Ну, в мене теж складаються різні пазли, і, власне, мені здається, що стратегія Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що вони обкладуть Росію з усіх сторін якимись неприємними для Росії речами, і Росія рано чи пізно погодиться на те, що треба відвести війська від України, тобто повернутися до статусу кво, який існував принаймні на 2022 рік. Ця стратегія має дуже багато таких, скажімо, і позитивних, і негативних сценаріїв, тому що затягування війни для України це досить таки важка тема. Навіть не хочу її обговорювати, бо вона є зрозумілою для кожного українця, вона болісна дуже для кожного українця. Тобто, скільки на цю стратегію може йти часу? Це може і рік, і два, і п'ять, і 10 років. До того часу, поки Росія щось там собі переформатує. Що стосується там, скажімо так, оцих ліній, червоних, про які говорять, про те, що Росія визначила для себе червоні лінії, за які вона точно не буде пускати Захід. Ну, ви бачили, що лінії руйнуються, відсуваються, кожного разу вони змінюються. Тобто зараз хід війни, звичайно, там не вирішується аж так на полі бою, як би нам хотілося. Тобто навіть якщо ми там відвоюємо там 20 кілометрів, чи росіяни відвоюють 20 кілометрів, це загалом не вплине на розстановку сил. Те, що зараз Україна намагається достукатися до гравців в Європі, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, що для Європи і для Заходу, для Сполучених Штатів Америки вигідніше все-таки сценарій, коли Росія програє. Зараз це найосновніший мотив, і всі чекають оцієї великого форуму миру для того, щоб на ньому було зафіксовано саме така формула. Тому що, от ви цитували свого візаві, який сказав, що Україна не повинна програти, там Росія не повинна виграти. Це дуже розпливчаті повноваження, розпливчата теза. Нам треба домагатися того, що Україна повинна виграти, Росія повинна програти. Саме в такій інтерпретації. Абсолютно точно, тут навряд чи хтось взагалі з цим буде сперечатися. Ви задали про саміт миру, який в Швейцарії відбудеться у червні, здається, так, в середині червня.
І от що відбувається? Відбувається те, що Росія жодним чином не сприймає те, що там буде проходити. Президент, більше того, в інтерв'ю каже, що росіяни хочуть зірвати цей саміт миру. Вони мають не просто наміри, вони мають план конкретний, як там вмовити інші країни або вплинути на інші країни, щоб вони там не їхні представники не приїздили. Загалом, щоб цей саміт там не відбувся або відбувся в за меншою кількістю представників від різних країн, які вже фактично анонсували своє долучення до цього заходу. І я хочу вас запитати, а чому для росіян так важливо зірвати цей захід? І перше, і друге, що він нам може принести? От президент бачить це так: ми маємо вибудувати спільну формулу, а потім там через треті країни в якості ультиматуму пред'явити це росіянам. Це може спрацювати? Ну, дивіться, зараз, повертаючись до теми Китаю, я хочу сказати, що росіяни проводять контратаки на ті події, які вже відбуваються. От приїхав Селіван до Сі Цзіньпіня, провели вони розмову. В цей же день міністр оборони Китаю зустрічається із міністром оборони Росії Шойгу. Тобто росіяни намагаються девальвувати, ну, і показати, що вони хочуть впливати на цей процес. Вони хочуть, тобто треба зрозуміти стратегію Росії. Якщо навіть Сі Цзіньпінь для себе в голові відклав, що існує біполярний світ, в якому є Китай і Сполучені Штати Америки, то Росія, російський сценарій, що існує світ, який треба поділити як мінімум на трьох, де є Китай, Сполучені Штати Америки і Росія. Власне, через війну в Україні Путін намагається на приставний стільчик десь вмоститися, щоб повернутися до Варшавського мирного договору, про який він говорив там у Мюнхені 2007 року. Це ми вже навіть з вами, по-моєму, цю тему обговорювали. Так от, коли ми зараз говоримо про те, що росіяни будуть намагатися проводити якісь контрдії щодо наших ініціатив, так вони їх постійно проводять. Більше того, навіть історія із цими видачею цих документів в Польщі, чи не видачею цих документів, зараз подивіться російські там пабліки. Пропагандисти розганяють відео, де буцімто дуже багато українців і, відповідно, дуже багато людей, які нервово реагують на рішення української влади. Це ж теж інформаційна складова Російської Федерації. Так само вони будуть працювати і працюють над тим, як посприяти в лапках своїм інтересам на виборах у Сполучених Штатах Америки. Розвідка цього ще поки що не офіційно не говорить, але ви побачите, що рано чи пізно ці дані будуть оприлюднені. Те саме стосується зараз підготовки до виборів до Європарламенту. Дуже багато груп, дуже багато інтересів російських якраз просуває в Європі сам. І дуже багато людей все-таки ведуться, не розуміючи контексту, на оці російські вкиди. Тому Росія не припиняє діяти, вона діє виключно в своїй парадигмі. Путін там ще рік тому збирав своїх олігархів і казав: потерпіть 5-6 років, у нас точно є для того, щоб вести війну в такому ж стані. А якщо ми будемо нарощувати своє місце, то може бути 10 років. То, відповідно, вся ця історія, це треба розуміти, що надовго. Тут дуже також треба добре усвідомлювати, що ця ситуація не може бути вирішена от протягом 2-3 тижнів, як було обіцяно. Нам треба навчитися, по-перше, усвідомлення того, що ми повинні економити свої ресурси, економити людей, економити
запаси і розвиватись технологічно швидше, ніж це робить Росія, а особливо розвивати інституції, які сприяють обороноздатності країн. Безперечно. Пане Віктор, не можна запитати про допомогу від Сполучених Штатів Америки. Перше, там, ми про це дізналися от нещодавно, пакет на 300 мільйонів у березні, до якого, от затвердженням американських ЗМІ, увійшли ракети великої дальності. Друге, пакет на 1 мільярд доларів одразу після ухвалення. Третє, Нью-Йорк Таймс сьогодні пише вранці, що на 6 мільярдів доларів буде новий пакет військової допомоги для України. І це вау, це просто вау. До цього там британці реагують, вони також передають допомогу. Інші європейські країни реагують також, підсилюють нам допомогу. І з однієї сторони це дуже круто. З іншої, напевно, це показник того, про що казав президент, що на нас, що нас очікує великий контрнаступ від Росії. Не будемо там про військові якісь історії говорити, я просто хочу запитати про те, чому, як ви дивитесь на те, чому саме зараз активізувалися і Сполучені Штати, і європейські наші партнери. Чи є для Європи поштовхом те, що відбувається в Сполучених Штатах в контексті надання нам допомоги? Якби вони її не надали, не домовились, ми сиділи б тут без допомоги? Ну, по-перше, досі діють ще ті пакети, які були узгоджені і затверджені минулого року. Треба розуміти, що 300 мільйонів, які, на які передали на цю суму, коли передавали нам допомогу, це ще з минулих пакетів, і там насправді ще невичерпних запасів було близько 4 мільярдів. Тобто це різні програми допомоги. Навіть коли ми говоримо про оцей нібито єдиний пакет, треба розуміти, що фінансування і наповнення військової допомоги йде по різних статтях. Є статті, які там передбачають використання вже зброї, з та, яка існує, яка є на озброєнні у Пентагону, тобто просто ми забираємо готову продукцію, через те вона так швидко може надійти до України, про що повідомив Джо Байден. А відповідно на цю суму потім Пентагон отримає нову продукцію, яка вироблятиметься. Другий шлях – це прямі замовлення для України, які будуть розміщатися на заводах у Сполучених Штатах Америки. Тобто це інша програма. І ця програма дійсно потребує певного часу. Тобто не може бути передана вся допомога там на 47 мільярдів одночасно. Тому що там дуже багато є технологічних процесів. Більше того, деякі процеси можуть тривати місяцями і майже до року. По-третє, у Білого дому, повторюсь, є ще інші механізми для того, щоб надавати Україні зброю, і вони були навіть до цього голосування. Не вистачало політичної волі, і більше того, демократам було важливо в даній ситуації просто додавити республіканців, точно так само, як республіканці включилися в цю гру, коли вони хотіли дуже додавити демократів. Тобто ця внутрішньополітична боротьба, вона була абсолютно поза українським контекстом. Так от, коли було прийнято вже рішення про те, що Палата представників виносить на голосування даний пакет, зверніть увагу на один факт. Цей факт називається брифування спікера Джонсона спецслужбами, після чого, власне, було і ухвалено рішення про те, що цей пакет буде виноситись в Палаті представників. Ми не знаємо, що було конкретно у досьє спецслужб, але є всі підозри вважати, що там був прописаний один із сценаріїв, коли Росія прориває частину українського кордону і рухається в сторону, скажімо там, Харкова чи Києва, чи іншого міста в Україні.
Тобто я зараз не маю достатньої інформації, що конкретно було записано в цих досьє, але в принципі, я думаю, що це дійсно був звіт про загрозливу ситуацію. І не применшуючи наших адвокаційних різних засобів, які ми, Україна, здійснювали щодо переконання пана Джонсона, все ж таки хочу сказати, що, очевидно, цей звіт поставив остаточну крапку в тому, що рішення про винесення пакету на голосування було прийнято. Так от, я не здивуюся, що дійсно існують сценарії, за якими Росія хоче переходити в травні місяці до якихось наступальних дій. Власне, про це говорив і голова української розвідки пан Буданов, що травень буде для нас досить таки важким. Логічне питання, чи пакет, який уже в дорозі і який уже нібито, частина якого вже нібито передана в Україну, чи він дасть нам можливості готуватися нам до якихось контрнаступальних дій? Це питання, очевидно, лежить в площині все-таки військових експертів, але та інформація, з якою я ознайомлений, говорить про те, що ми зараз перебуваємо в такій стадії, коли нам дають поки що стільки зброї, аби ми зупинили наступ. F-16 прибудуть цього року до України, про це заявив Ллойд Остін. І він каже, що вони прибудуть разом з пілотами і обслуговуючим персоналом. Цього року також дуже розпливчасто, погодьтесь. Представники деяких країн говорили навіть там конкретні пори року, мова йде про початок літа. А от я не знаю, що це у часі співпаде із самітом НАТО, який відбудеться в Вашингтоні. Ух ти, клас. А коли він буде, до речі? Він буде у червні місяці. Угу. І відповідно, я думаю, що це якраз та можлива дата, коли ми дійсно побачимо літаки. Чому я так гадаю? Тому що поки що немає у НАТО якогось більш оптимістичного сценарію для України про вступ України до НАТО. Хоча скажу вам відверто, що почали про це вже якось говорити більш оптимістичніше, ніж так. Це було рік тому. Пане Вікторе, хочу вас таке запитати. От сьогодні, наприклад, зустрічаються поважні люди в рамках «Рамштайн». І я пам'ятаю, коли були там перші 5 зустрічей, умовно кажучи, увага журналістів була прикута максимально. От просто максимально. Всі розраховували там, пам'ятаєте, Резніков був з літачком, хустинка з літачком у нього тут була, потім там якісь значки, символ там нашої майбутньої перемоги, те, чого ми хочемо там вимагати від наших партнерів, до чого ми будемо йти домовлятися. І загалом прикута увага преси була, ну, позахмарна. Зараз, навіть попри ось такі заяви від Остіна, раніше ми мріяти там не могли про це, зараз він каже там вже про літаки, які будуть цього року, але такої уваги немає. Чому? Вичерпав себе сам формат, чи просто, ну, є в журналістиці така історія, там, що новина живе там 3 дні, умовно кажучи, так само, як і подія, не може жити багато, і це ми спостерігали за там засідання в рамках нормандської групи, пам'ятаєте? Так само ж було. От ви на це як дивитесь? Чому втрачається актуальність або там підвищений інтерес до цієї теми? Є ряд причин, але мені здається, що це треба їх задавати політичним психологам, тому що, власне, суспільство дуже важко пережило зиму емоційно і пережило початок весни, тому що відбулось кілька подій, які, ну, скажімо так, не сприяли якійсь ейфорії. Більше того, зверніть увагу, як вже зараз люди реагують
навіть на збиття там якихось літаків ворожих чи якихось наших успіхів. Тобто вже так, ну, доволі стримано. Не так, як було раніше. Емоційно відбувається вигорання суспільства. Це я вже читав кілька там різних статей на цю тему, і відповідно, от коли нам, зверніть увагу, коли нам раніше обіцяли, ми вже впадали в таку ейфорію, егегей, просто завтра у нас щось з'явиться. Тепер українці, вже навчені великим досвідом, розуміють, от з'явиться, тоді будемо радіти. Більше того, коли будуть результати, тоді будемо радіти. Ви пам'ятаєте, величезні обіцянки, величезні надії, які не збулися. Більше того, я думаю, що на велику частину суспільства повпливало, як би там не казали, відставка Залужного, точно так само, як і викреслення із мобілізаційного закону пункту про демобілізацію, і все це в комплексі відповідно дуже погано відобразилося на стану суспільства. Якщо подивитися там настрої, я не хочу казати про рейтинги, а про настрої суспільства, от там кілька соціологічних контор давали настрої, то видно, як настрої людей рухаються якраз по такій траєкторії на зменшення. Пане Вікторе, в завершення попрошу прокоментувати те, що перемога, але наша перемога буде. Да, безперечно. Дозвольте, будь ласка, 3 хвилинки у нас залишається. Хочу попросити вас прокоментувати те, що за кордоном відбувається. Обмежено консульські послуги для чоловіків призовного віку. І, по-перше, їхня реакція. По-друге, чим це зумовлено зі сторони держави? Кулеба каже, це несправедливо. Ну, з ним важко не погодитися, насправді, що це несправедливо. Хтось там за кордоном, а хтось має бути тут ще й воювати. Але до чого це може призвести? До яких наслідків це може призвести? Я це розцінюю як технологію. Технологія просто перекидання оцієї емоційної зради на якусь частину людей, які виїхали за кордон. Треба розуміти, що частина з них дійсно втекла, а частина виїхала цілком законно, а ще частина виїхала задовго до війни. І, власне, всі вони зараз підпадають під таке слово, яке останнім часом у нас війшло в житок, як ухилянти. І в даному випадку в мене просте питання. Якщо це не наближає нас до перемоги, а давайте будемо відверті, жодні оці ускладнення для так званих ухилянтів на видачу паспортів не поверне їх в Україну. Ну, я сумніваюся, що вони тут же побіжать в Україну і будуть ставати на облік. Так от, якщо не вирішується власне проблема, то навіщо її зараз артикулювати? При цьому я дійсно вважаю, що рано чи пізно державі треба буде вирішити питання із тим, що називається справедливістю. І дійсно ці люди повинні будуть мати дещо інші можливості в Україні, ніж ті, які знаходяться зараз в Україні, які взяли зброю, які боронять нашу державу, ті, які допомагають боронити нашу державу. І тому всі ці питання, мені здається, що треба все-таки відкладати. Якщо ми хочемо працювати зараз на нашу перемогу, треба зосередитись в першу чергу на тому, щоб суспільство якраз об'єднувати, а не знаходити так звані хибні цілі і розпрошувати ненависть на різних, на один із кластерів в українському суспільстві. У нас ворог один, от на нього треба всю ненависть зганяти, як тільки можна. Дякую вам дуже за цей ефір. Дуже цікаво вийшло.
Дякую вам.